На семінар в облдержадміністрацію прийшли як вже досвідчені підприємці, так і ті, хто тільки планує відкрити власну справу. Учасники розповідають, проєктів багато, немає коштів на їх втілення. Пан Олександр – фермер, мріє про бізнес з переробки та збуту молочної продукції. Каже, з програмою доступу кредити з'явився шанс на реалізацію задуму. Вже є й банк, який готовий дати кошти. Проценти дійсно повинні бути такими підйомними, не 20-30, хоча б до 10, 10 хоча б було. Це вже можна про щось говорити. А так ми це дуже важливе питання. Це основа того подальшого розвитку підприємницького середовища. Спершу організатори семінару презентували учасникам держпрограму. Другу частину присвятили тренінгу з бізнес-планування. Адже щоб отримати кредит, підприємець має скласти бізнес-план. І лише потім він може звернутися за позикою до банку, який долучився до участі у програмі «Дешеві кредити». На сьогоднішній день це вже 7 банків, які повністю приймають заявки, а ще 11 банків хочуть стати партнерами програми. І таким чином учасник може або обрати когось з цих банків, або звернутися послідовно до всіх і буде мати можливість отримати кредит на умовах, які визначені постановою, тобто зі ставкою 5 або 7% річних терміном до 5 років в гривні на інвестиційні цілі. Головна мета семінарів та тренінгів – допомогти людям відкрити власну справу або ж дати поштовх для розвитку вже працюючого підприємства, кажуть у департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. На сьогодні майже 500 підприємців області скористалися можливістю, яку надала держава, і стали учасниками програми «Доступні кредити». Є така державна програма підтримки малого і середнього підприємництва – це «Доступні кредити 5-7-9». В рамках даної програми ми проводимо низку заходів для підприємців, щоб вони розуміли, які вони мають можливості взяти кредит, до кого їм треба звертатися, механізм видачі кредиту і які умови. Підприємці можуть отримати на відкриття або розвиток власного бізнесу від 50 тисяч гривень до 1,5 мільйона гривень. Розмір їх внеску щонайменше 20% від необхідної суми позики. Загалом на реалізацію проєкту з держбюджету виділили 2 мільярди гривень. Левова частка піде на компенсування кредитних ставок. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».